Внутрішня куртка та штани надають захист від високошвидкісних осколків та включають в себе систему швидкого випуску для куртки й штанів. Шолом надає захист від вибухових хвиль, осколків та зіткнення. Візор має вбудований пристрій проти запотівання. Система передньої броні надає захист від високошвидкісних осколків та високого тиску вибухової хвилі. Система швидкого випуску дозволяє людині швидко та ефективно зняти костюм у випадку, якщо є необхідність керувати системою. Зовнішня куртка та штани захищають внутрішні компоненти від механічної абразії, розривів, спалахів, полум'я, вибухів та загального впливу навколишнього середовища.